Книга «Буття», глава 29. І зібрався Яків і пішов до краю синів Кедему. І побачив аж ось криниця в полі, і ото там три отарі лежали біля неї, бо з тієї криниці напувають стада. А на отворі криниці лежав великий камінь, і збирались туди всі стада, і скочували каменя з отвору криниці, і напоювали отару, і привалювали каменя на отвір криниці знов на його місце. І сказав до пастухів Яків: «Браття мої, звідкіля ви?» А ті відказали: «Ми з Харану». І сказав їм: «Чи ви знаєте Лавана, сина Нахорового?» І відказали: «Знаємо». І сказав їм: «Чи гаразд із ним?» І відказали: «Гаразд, а ось Рахіль, дочка його, приходить з отарою». І сказав: «Тож іще багато дня не час зганяти худобу. Напійте отару та йдіть пасіть». А вони відказали: «Не можемо, аж поки не будуть зігнані всі стада і не відкотять каменя з отвору криниці. Тоді понапуваємо отару». І ще він говорив із ними, аж ось приходить Рахіль з отарою батька свого, бо була вона пастушка. І сталося, коли Яків побачив Рахіль, дочку Лавана, брата матері своєї, та отару Лавана, брата своєї матері, то підійшов Яків і відкотив каменя з отвору криниці, і напоїв отару Лавана, брата матері своєї. І поцілував Яків Рахіль, і підніс свій голос, і заплакав. І Яків оповів Рахілі, що він рідня батька її, і що він син Ревеки. А та побігла і розповіла батькові своєму. І сталося, коли Лаван почув вістку про Якова, сина сестри своєї, то побіг йому назустріч і обняв його, і поцілував його, і привів його до свого дому. А він розповів Лаванові про всі ті пригоди і промовив до нього Лаван: «По правді, ти кість моя й тіло моє». І сидів він із ним місяць часу. І сказав Лаван до Якова: «Чи тому, що ти родич мій, то ти будеш служити мені даремно? Скажи ж мені, яка плата твоя?» А в Лавана було дві дочки, ім'я старші Лія, а ім'я молодші Рахіль. Очі ж Ліїні були хворі, а Рахіль була гарного стану та вродливого вигляду. І покохав Яків Рахіль та й сказав: «Я буду 7 літ служити тобі за Рахіль, молодшу дочку твою». І промовив Лаван: «Краще мені віддати її тобі, аніж віддати мені її іншому чоловікові. Сидиш зо мною». І служив Яків за Рахіль 7 літ, а вони через любов його до неї були в його очах, як кілька днів. І сказав Яків Лаванові: «Дай мені жінку мою, бо виповнилися мої дні, і нехай я до неї війду». І зібрав Лаван усіх людей тієї місцевості і справив гостину. І сталося ввечері, і взяв він дочку свою Лію, і до нього впровадив її. І Яків із нею зійшовся. А Лаван дав їй Зілпу, невільницю свою, дав Лії, дочці своїй, за невільницю. А вранці виявилося, що то була Лія. І промовив Яків до Лавана: «Що це ти вчинив мені? Хіба не за Рахіль працював я в тебе? Нащо ж обманив ти мене?» А Лаван відказав: «У нашій місцевості не робиться так, щоб віддавати молодшу перед старшою. Виповни тиждень для цієї, і буде дана тобі також та за працю, що будеш працювати в мене ще 7 літ других». І зробив Яків так, і виповнив тиждень для цієї, і він дав йому Рахіль, дочку свою, дав йому за жінку. І дав Лаван Рахілі, дочці своїй, Білгу, невільницю свою, дав їй за невільницю. І прийшов він також до Рахілі, і покохав також Рахіль більше, як Лію. І працював у нього ще 7 літ других. І побачив Господь, що зненавиджена Лія,
і відкрив її утробу, а Рахіль була неплідна. І завагітніла Лія, і сина породила, і назвала ім'я йому Рувим, що, бо сказала була, «Господь споглянув на недолю мою, бо тепер покохає мене чоловік мій». І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала, «Господь почув, що я зненавиджена, і дав мені також цього, і назвала ім'я йому Симеон». І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала, «Тепер от цим разом буде до мене прилучений мій чоловік, бо я трьох синів породила йому». Тому й назвала ім'я йому Левій. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала, «Тим разом я буду хвалити Господа». Тому назвала ім'я йому Юда, та й перестала роджати. Амінь.